У День Святого Валентина право на тепло мають усі. Відтак у місті Лева після довгого розлучення зустрілися двоє сердець з нелегкими, але подібними долями. Своє кохання пара закарбувала на місці закоханих. Один ключик буде у мене, а інший знак нашого кохання. Тримай. Вони живуть в інтернатах і обоє прикуті до інвалідних візків. Їх розлучає сотня кілометрів. Познайомилися з Андрієм на концерті у Львові. Перша їхня зустріч була. Обмінялися телефонами і спілкуються через телефон. На цю мить вони чекали декілька місяців, адже востаннє бачилися ще в листопаді. Відтак, коли, як не в день усіх закоханих, їм судилося зустрітись. Дуже рада з Андрієм побачитися. Дуже щаслива, закохана. Вони познайомилися ще 2 роки тому і до сьогодні у їхніх серцях не згасає кохання. Нас недавно нас возили. Була на нас, нас недавно була знову. Такі зустріч нас була знову. І то вже друг. Андрій прикутий до візка з 6 років. Він дуже емоційний хлопчик, він все дуже переживає. Всі події. І дуже хвилювався, так збирався, готувався. На знак своєї любові закохані обмінялися валентинками та подарунками, які підготували власноруч. Я ту машину складав. То сам. Так як ми вже неодноразово з ними там зустрічалися, вирішили продовжувати їхню історію кохання, вирішили, що буде дуже тематично зробити ще їм саме в цей день і подарувати їм ще одну таку надію зустрітися знову і поспілкуватися разом. Опісля обіду на закоханих чекав львівський чудопоїзд, а вже завтра – поїздка у центр для людей з обмеженими можливостями. Андрій Дідводюк та Любомир Дяк, «Правда наживо», телеканал НТА.